ви знаєте, що до нас приїжджає секретар з комерції Пріцкер уряду Сполучених Штатів Америки, це в понеділок, 26-го, здається, числа. От, ми серйозно готуємося, ми провели велику інвестконференцію в Сполучених Штатах Америки і по дуже багатьом питанням, які декларувалися в США, зроблений суттєвий прогрес, до речі, в тому числі і дерегуляція в аграрному секторі інфраструктурі. Де йде зволікання? Зволікання йде з приватизацією, так як парламент четвертий чи вже п'ятий раз не підтримав позицію уряду щодо запровадження прозорої, чесної і конкурентної приватизації. Ми будемо вести політичні консультації з членами парламента, тому що необхідно навести порядок в державних компаніях. Ті державні компанії, які представляють стратегічний інтерес для держави, залишаться в державній власності. Все інше повинно бути публічно продано на аукціонах з тією метою, щоб залучити іноземного інвестора. І з тією метою, щоб збільшити кількість робочих місць, підняти економіку і надати соціальний пакет для працівників цих компаній. І чому парламент вже протягом останніх практично 12 місяців не підтримує позицію уряду щодо необхідності прозорої і ефективної приватизації, в мене виникають серйозні запитання. Тобто далі хочуть сидіти на потоках державних компаній. Сподіваюся, що ми знайдемо більшість на кінець в парламенті.